Моє вітання усім шанувальникам зброї. З вами програма «Збройова школа», підготовлена компанією «Ібіс Зброя та Рибальство». І сьогодні у нас тест. Я б навіть сказав супертест. Я впевнений, що цей тест буде цікавий дуже багатьом мисливцям, дуже багатьом новачкам у цій сфері, тому що сьогодні ми з вами вибираємо бюджетний нарізний карабін. Карабін із повздовжньо-ковзним затвором. Зброю для індивідуального та облавного полювання на копитних. І сьогодні усі представлені моделі відносяться до бюджетної категорії. Вони досить доступні, вони по кишені майже кожному українському мисливцю. І я дуже сподіваюся, що в результаті цього тесту ми з вами дійсно визначимо найкращий карабін з усіх представлених. А тепер я пропоную детально розглянути кожен із них. Я трошки розкажу про кожного учасника, і ми перейдемо безпосередньо до їх випробування на стрільбищі полігону СНСК Купу. Найперше питання – чому нарізний карабін? Адже більшість українських мисливців полюють із гладкоствольною зброєю 11-го калібру. Насправді дуже просто. Нарізний карабін дає можливість стріляти точніше і дає можливість робити це на більшій відстані. І для тих, хто хотів би полювати на відстанях більше 50-70 метрів, характерних для типових дистанцій на облавному полюванні, саме нарізний карабін є тою зброєю, яка забезпечить результат при такій стрільбі. Більше того, в усій Західній Європі полювання на копитних зазвичай відбувається із нарізною зброєю. І ці традиції потихеньку переходять також і до українських мисливців. Я вибрав сьогодні 4 моделі, які, на мою думку, відповідають найтиповішим вимогам усіх мисливців, які вони ставлять до свого першого нарізного карабіну. Перш за все, це доступна вартість. Усі представлені моделі, за одним невеличким винятком, коштують значно дешевше 30 тисяч гривень. Деякі навіть дешевше 20 тисяч. І мені здається, це важливо, тому що у наші часи доступність таких карабінів, доступність такого інструменту мисливця – це дійсно грає роль. Другий момент – це їх пластикові ложі. Незважаючи на те, що у дуже багатьох виробників є чудові, красиві дерев'яні ложі, на які дуже приємно дивитися, за які дуже приємно триматись, але більшість українських мисливців обирають практичні пластикові ложі. Тому що таку ложу не шкода десь подряпати, носити з собою через кущі, через хащі, возити з собою в автомобілі. І саме такий варіант є найбільш простим і найбільш практичним. Третій момент – це калібр. Калібр сьогоднішніх учасників тесту – це 308-й Вінчестер. І відповідь на питання чому? Тому що це найпопулярніший нарізний калібр на сьогодні в Україні серед мисливців і серед стрільців. Тому, якщо ви вагаєтесь, який саме карабін у якому калібрі обрати, відповідь дуже проста – 308-й Вінчестер. А який карабін? Ну, зараз і будемо це визначати. Отже, наш учасник номер один. Карабін Ата Армс Турку А. Це найдоступніший нарізний карабін із сучасних нарізних карабінів на ринку України. І ці карабіни розходяться дуже великими партіями. Їх люблять українські мисливці, вони їх вже непогано знають. І сьогодні ми будемо стріляти із Турку А другого покоління. До особливостей цього карабіну можна віднести сталевий ресівер, сталевий затвор із трьома бойовими упорами. Ось так він виглядає. Досить цікава затворна група, яка досить непогано працює. Сьогодні ми спробуємо у цьому пересвідчитись. Також на ложі цього карабіну, як ви вже зауважили, є механізм налаштування підйомної щоки. І завдяки цьому його буде зручно налаштувати для стрільби з встановленим оптичним прицілом. Більше того, на карабіні одразу встановлена планка Пікатіні, на яку можна дуже легко і просто встановити оптичний приціл. Також у цього карабіну, єдиного карабіну із усіх наших учасників, є механічні прицільні засоби. Мушка та цілик із світлонакопичувальними вставочками. І це дуже зручно для тих випадків, коли вам не потрібна оптика, або коли вам необхідно мати якомога компактніше, якомога легшу зброю. На дульному зрізі карабіну є різьба для встановлення саунд-модератору або дульного гальмокомпенсатору. І також живлення карабіну відбувається за допомогою ось такого від'ємного пластикового магазину, у даному випадку на 3 патрони.
Я думаю, що це один із найцікавіших карабінів у бюджетному ціновому діапазоні. І до його випробування ми підійдемо з особливим старанням, тому що дуже хочеться подивитись на те, яким чином він буде стріляти в усіх стрілецьких ситуаціях. Зверніть, будь ласка, увагу, компанія ATA Arms гарантує кучність цього карабіну не гірше однієї кутової хвилини. Тобто по трьох пострілах цей карабін має вкладатись у 3 см на дистанції 100 метрів. І я думаю, це також буде цікаво перевірити. Наш перший піддослідний – це ATA Arms Turquoise. І для того, щоб ми мали змогу з нього відстрілятись, я встановив на нього оптичний приціл Hawk Optics 3.9x40. Дуже доступний, дуже простий, але досить дієвий оптичний приціл. Кріплення також компанії Hawk. Зараз я провів невеличку пристрілку і давайте поки що постріляємо сидячи на дистанцію 100 метрів по паперовій мішені. Подивимось, наскільки точно та кучно б'є цей карабін і наскільки виробник виконує власні обіцянки. Пам'ятаєте? Субмо. Пробуємо. Для початку нам необхідно спорядити магазин. Магазин тут на 3 патрони, тому споряджаємо також 3. І стріляємо ми сьогодні для перевірки точності та кучності бою усіх карабінів, стріляємо ми патронами торгової марки Hornady, чудовими патронами американського виробництва, які знають стрілки та мисливці в усьому світі. Так, мішень я бачу. І до стрільби готовий. Другий. І третій. Я сподіваюся, вам видно результати на мішенній камері. Навіть із дуже простим оптичним прицілом, невеличким, жодних проблем влучити у зону десятки на дистанції 100 метрів. І я думаю, що жодних проблем утримати заявлену кучність у одну кутову хвилину. Тому переходимо до наступних, більш мисливських тестів цього карабіну і спробуємо постріляти з нього з рук на різні дистанції та в різних умовах. У сьогоднішньому тестуванні мені дуже хочеться з'ясувати деякі моменти, про які говорять не часто, але вони грають велику роль при виборі карабіну. Зокрема, ергономіка, зручність, те, наскільки гарно вкладається гвинтівка в плече, те, наскільки зручно нею керувати стрільцю. Ось для цього я пропоную зробити такий невеличкий цикл мисливських тестів. Я постріляю з рук і з різних положень по металевим цілям на дистанції від 50 до 100 метрів. І подивимось, які відчуття в мене при цьому будуть виникати і які особливості наших сьогоднішніх піддослідних я зможу зауважити. Ну ось перший момент – це те, що ємність магазину ATA Arms Turquoise всього 3 патрони. Тому для того, щоб в мене був трошки більший запас, я перший патрон досилаю у патронник, закриваю його затвором, ставлю карабін на запобіжник, а тепер приєдную магазин із 3 патронами. Хотів би зауважити, наскільки зручний запобіжник у ATA Arms Turquoise. Ось зараз затвор заблоковано, і у цьому положенні карабін не стріляє, і відповідно затвор не відкривається. Це дуже зручно для переміщення і транспортування. У середньому положенні затвор дозволяє розрядити та зарядити зброю, але при цьому зброя стоїть на запобіжнику. І лише у передньому положенні карабін готовий до пострілу. У нас є кілька мішеней на дистанції 50 метрів. Кратність на прицілі Hawk Vantage я ставлю на мінімально 3x. І давайте спробуємо їх послідовно вразити усі 3. Влучання. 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 І, як бачите, на 50 метрів карабін працює чудово. Я можу одразу сказати кілька моментів, які звернули на себе увагу при стрільбі. Мені дуже подобаються оці вставочки на цівці, на руків'ї і потиличник. Вони дуже цупкі, за них дуже зручно тримати карабін, і він не норовить вирватися із рук при пострілі. Тобто при пострілі, при перезарядці можна дуже впевнено орудувати затвором, і карабін надійно лежить в руках. Другий момент – це те, що завдяки невеличкому куту підняття затвору тут досить багато вільного місця, і приціл встановлений мені не заважає швидко перезаряджати карабін. Бачите, це можна робити досить таки швидко. Ну, а і ще один момент – це підшічник, який в даному випадку допомагає одразу вкладатись у карабін,
одразу бачити картинку в прицілі і відповідно показувати результати на мішені. Давайте ще кілька більш віддалених цілей у нас є. Спробуємо постріляти на дистанції 70 і 100 метрів і побачимо, які результати будуть цього разу. Три патрони у магазині. Один патрон ми досилаємо одразу у патронник. Закриваємо затвор, ставимо на запобіжник. І ось таким чином ми маємо 4 патрони у карабіні. Кратність я трошечки збільшу, десь на 6 поставлю, для того, щоб мені було зручніше. І готовий до стрільби. Влучання. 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 Дуже зручний карабін. Якщо не поспішати, якщо уважно вицілювати свою ціль, то він абсолютно влучно стріляє на цих дистанціях. Єдине, що я ще хочу спробувати, це постріляти не тільки стоячи з рук, але і сидячи. Тому що тут на дистанції 100 метрів є зовсім невеличкого розміру цілі, і стоячи в них, ну, буде досить складно влучити. А от позиція сидячи, яку часто застосовують на полюванні, я думаю, що вона в цьому плані буде значно більш результативною. Давайте спробуємо, подивимося, що у нас вийде. Маємо 4 невеличких зовсім цілі на дистанції 100 метрів. Положення сидячи, я споряджаю 3 патрони у магазин і один безпосередньо у патронник карабіна. І давайте подивимось, наскільки зручним є AT-ARMS Turquoise для стрільби сидячи. Для того, щоб влучити у маленьку ціль, я поставив збільшення на оптичному прицілі на максимальну позначку 9x. І спробуємо перший постріл. Влучання. Треба сказати, що 308 калібр – це досить потужний патрон, і відповідно він має таку відчутну віддачу, особливо з, так би мовити, з голим стволом, коли тут немає дульного гальма або саунд-модератора. І це треба враховувати, тому що при стрільбі сидячи ця віддача значно більш відчутна, ніж при стрільбі стоячи. Який потиличник цього карабіну, він це питання рятує. А ось цей підшічник допомагає навіть із ось такого не дуже типового положення нормально вкластись у зброю і відповідно добре бачити свою ціль. Ціль номер 2. Влучання. Хочу сказати ще про спусковий механізм AT-ARMS. Він тут двоступінчатий. Перша ступінь досить легенька. І відповідно потім треба зусилля десь близько 2 кілограмів для того, щоб він спрацював. Для мисливського карабіну це цілком адекватні значення, і я не радив би намагатись його якимось чином полегшити. Ну, але для точної спортивної стрільби, звичайно, хотілося б мати спуск більш легкий. Але, тим не менш, двоступінчатий спуск, мені здається, що в цьому плані він значно правильніший, тому що у стрілка завжди є попередня ступінь, яку він повинен витиснути і, відповідно, підготуватись до пострілу. Це допомагає зробити постріл влучнішим. У всякому разі, мені так здається. Ціль номер 3. Влучання. І залишилась остання ціль. Влучання. Здається, просто зачепив її, але тим не менш влучання відбулося. Мені дуже подобається AT-ARMS Turquoise. Я впевнений, що багатьом нашим мисливцям вони також подобаються. Мені здається, що ці карабіни зовсім не дарма користуються такою величезною популярністю. І наша стрільба це підтверджує, він чудово працює. Єдиний тест, який ми ще не провели, це тест відкритих прицільних засобів. Тому ось давайте просто зараз я знімаю оптичний приціл і можу постріляти із цілика та мушки. Ну, буквально один постріл для того, щоб перевірити, наскільки добре пристріляні на заводі цілик та мушка. Дистанція 50 метрів, досить велика ціль, ну, але для таких прицільних засобів це і зрозуміло. Влучання. Мені здається, це чудовий результат, і AT-ARMS Turquoise один із кандидатів на найкращий бюджетний карабін для полювання. Це був наш
учасник із Туреччини. А тепер ми переходимо до європейського учасника нашого тесту. І це єдиний карабін, який у нашому порівнянні коштує трошки більше за заявлену верхню межу цінового цензу. Він коштує трошки більше 30 тисяч гривень. Але причина, з якої я обрав цей карабін, полягає у його надзвичайній популярності. Це карабін Маузер модель 18. І з'явився він на ринку не так давно, у 2018 році, але вже завоював безліч прихильників, в тому числі в Україні. Цей карабін дуже люблять за його точність бою, цей карабін люблять за його зручність, ергономічність, а також за те, що його виробляє легендарна європейська торгова марка – фірма Маузер. Які особливості він має? У цього карабіну досить традиційна затворна група, затвор з трьома бойовими упорами, сталевий, цільний, так само сталевий ресівер. Це традиції європейських зброярів, і у більшості моделей доступної європейської зброї, якщо її можна назвати доступною, ви побачите саме таку конструкцію затворної групи. Також звертаю на себе увагу кований ствол. У 308 калібрі він виконується методом холодної ковки, і це забезпечує його довговічність, а також забезпечує йому надзвичайно гарний і точний бій. Більше того, компанія Mauser рекламує свої карабіни як зброю, яка здатна стріляти не гірше однієї кутової хвилини за 5 пострілами на 100 метрів. Незважаючи на те, що контур цього ствола досить тонкий, це стандартний мисливський контур, але наші попередні тести вже кажуть про те, що такий карабін дійсно здатен показувати чудову кучність. І сьогодні ми спробуємо в цьому переконатися. На стволі також передбачена різьба для встановлення дульного гальмокомпенсатору або модератора, але відсутні механічні прицільні засоби – це мінус. На жаль, із коробки на цьому карабіні також немає ось цієї планки Пікатіні для встановлення оптики, і я встановив її сюди самотужки для того, щоб ми могли оснастити цей карабін оптичним прицілом. Зате тут є магазинне живлення. При цьому пластиковий магазин на 5 патронів, він дворядний, він має досить просту і надійну конструкцію фіксації у ложі. І кнопка фіксації магазину, вона зроблена таким чином, щоб унеможливити його випадкову втрату десь на полюванні, продираючись через хащі. Також у цій ложі звертає на себе увагу ще ось такий момент. Можна від'єднати потилочник карабіну. І тут усередині така невеличка заглибинка, в якій можна розмістити якісь найнеобхідніші аксесуари або запасний патрон чи два. Ось такі особливості має цей карабін. До його плюсів також відноситься дуже гарний спуск. Я сподіваюся, це нам сьогодні допоможе у його тестуванні. Друзі, ми продовжуємо наше випробування, незважаючи на, скажімо так, трошки ускладнені погодні умови. Але я сподіваюся, що вони все-таки дозволять нам перевірити точність стрільби другого нашого піддослідного Mauser 18. Для того, щоб ми могли відстрілятись, на цей карабін встановлена планка Пікатіні, виробництво Вівер, а також встановлено оптичний приціл компанії Zeiss Conquest V6 з кратністю від 2 до 12x. Щоб урівняти шанси усіх учасників тесту, так як це явно приціл трошки більш високої категорії, я буду стріляти також на кратності 9x, як і на всіх інших карабінах нашого тесту. І зараз, після невеличкої пристрілки, ми робимо кілька залікових пострілів у мішень номер 4 на дистанції 100 метрів. Але для початку споряджаємось. Дуже зручний магазин у Mauser. Мені дуже подобається, як він працює. Його дуже зручно споряджати. І він вміщує 5 патронів. Мені здається, це безумовний плюс даного карабіну. І тепер, після цього, я не впевнений, чи утримається мішень до кінця мого тестового відстрілу. Ну, але давайте спробуємо, побачимо, що в мене вийде. Ціль бачу. До стрільби готовий. Перший. Другий. Третій. І якщо вірити тому, що я бачу у приціл, то кучність чудова. Це чудові результати, і він більш ніж задовільняє мисливським вимогам. Тому переходимо до наступних тестів із цим карабіном. Карабін Mauser модель 18. Продовжуємо мисливські тести. Для початку кілька пострілів на 50 метрів.
І я ставлю кратність зображення оптичного прицілу Zeiss Conquest на 3x, так само, як у інших учасників нашого тестування. І я вже можу сказати, друзі, моя вам порада, навіть якщо ви купуєте бюджетну зброю, будь ласка, не економте на оптичному прицілі. Тому що між ось цим прицілом і усіма іншими учасниками тесту є величезна різниця у якості картинки, яку видно, ну, просто подивившись через нього на мішені. На полюванні це може грати критично важливу роль. Ну, тим не менш, давайте спробуємо постріляти, стоячи з рук, дистанція 50 метрів. Я споряджаю магазин карабіну Маузер, 5 патронів. Ще раз зауважте, будь ласка, наскільки легко і приємно споряджати цей магазин. Мені дуже подобається ця система. Вставляється він також надійно і з таким відчутним кліком. І після цього можете бути впевнені, що карабін заряджено. Досилаємо патрон, ставимо на запобіжник. Тут також трипозиційний запобіжник. Ось у цьому положенні затвор не відкривається. У середньому він дозволяє розрядити та зарядити зброю. І відповідно у передньому відбудеться постріл при натисканні на спусковий гачок. Цілі у нас ті самі, 50 метрів, я готовий до стрільби. Влучання. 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 Найменшу ціль не влучив, але було близенько. А, у мене є ще один патрон. Влучання. Мені здається, дуже показова стрільба. Ви бачите, наскільки швидко вдається перезаряджати цей карабін, наскільки зручний він у руках. Зараз трошки докладніше про це поговоримо, але поки що я пропоную ще кілька пострілів на відстані 75 та 100 метрів, просто для того, щоб підтвердити результат нашої стрільби. 4 патрони у магазині. Кратність 6. Патрон в патроннику, і я готовий до стрільби. Влучання. Влучання. І тепер 100 метрів. Влучання. Влучання. І у мене є декілька коментарів та вражень за результатами нашого пробного відстрілу. Момент номер один, про який я вже згадував. Більш якісний оптичний приціл однозначно надає мисливцю та стрільцю вагомі переваги у результаті їх стрільби. Момент номер два – це робота затворної групи. Мені дуже подобається, як вона працює. Для того, щоб усе вдавалося і дозаряджання карабіну відбувалося без жодних проблем, затвором потрібно працювати енергійно. Тобто ця гвинтівка любить, щоб ви це робили з відчутним зусиллям. Відповідно, це можна робити дуже швидко. А після того, як затвор трошки притреться до ресівера і карабін пройде обкатку, я вас запевняю, що цей рух він стане для вас просто-напросто рідним. Спусковий механізм Mauser 18 дуже гарний. Тут одноступінчастий спуск, але він досить сухий і у нього дуже невеличке зусилля. І завдяки цьому стріляти точно на різних відстанях досить просто. Але необхідно пам'ятати про те, що тут дуже легкий спуск і треба користуватись запобіжником або відкривати затвор, якщо у вас відпала необхідність стріляти. Ложа в руках досить зручна, незважаючи на те, що тут гумові вставочки ось ці для кращого утримання на руків'ї та на ціпці, вони виконані досить невеличкі, але вони впливають. І триматись за ложу, утримувати її в руках при пострілі і при перезарядці дуже і дуже зручно. Я впевнений, що більшість мисливців будуть задоволені. Ну і потиличник, який у даному випадку не надто м'який, але він добре компенсує віддачу. І я думаю, що навіть активна стрільба із такої зброї не призведе до появи синців на плечах мисливців. Ще кілька пострілів сидячи по маленьким цілям на дистанції 100 метрів, і ми перейдемо до наступних учасників нашого тесту. Mauser модель 18, 4 маленькі цілі на відстані 100 метрів, стрільба сидячи. 5 патронів у магазині. І я хочу вам сказати, що, по-перше, для влучання у менші цілі я зробив кратність 9х на прицілі. А по-друге, мені здається важливим зауважити, що вкладати карабін при стрільбі сидячи потрібно правильно. Не впирати у біцепс приклад, не впирати у трицепс, а вкладати якомога ближче до центру тіла для того, щоб не поставити собі зайвих синців. Ну, а тепер давайте спробуємо вразити наші маленькі цілі. Так, ціль номер один.
влучання. Ціль номер два. Промах. Спробуємо ще раз. Влучання. Хоча і, здається, трошки зачепив з краєчку, але тим не менш ціль відреагувала. Номер три. Влучання. І четверта ціль. Влучання. Дуже зручний карабін, досить приємний. Мені подобається спуск. І мені дуже подобається, як працює його затворна група, якщо навчитись нею ефективно та енергійно працювати. Чи вартий він тієї різниці у ціні, яка відділяє його від інших учасників нашого тесту? Питання дискусійне. Давайте спробуємо карабіни американського виробництва, а тоді будемо робити якісь висновки. Друзі, незважаючи на те, що у нас 4 учасники випробування, але сьогодні ми ознайомились з двома з них. Це ATA ARMS Turquoise та Mauser 18. У наступній серії ми побачимо стрільбу із карабінів Remington 783 та Savage Axis 2 XP. Я сподіваюся, що тема вибору нарізного мисливського карабіну, бюджетного карабіну, вона так само цікава вам, як і мені. Тому до зустрічі у наступній серії програми «Збройова школа». Її вів для вас Тарас. Програма підготована компанією «Ібіс. Зброя та рибальство». І ми побачимося рівно за тиждень на телеканалі «Трофей».